А ми продовжуємо зустрічати гостей, і сьогодні нарешті до нас завітала художниця, роботи якої бачили галереї. Увага! Нідерландів, Польщі, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, Канади, Білорусі і не тільки. Член Національної спілки художників України, житомирська художниця, мені приємно на цьому робити наголос, Неоніла Косницька із власною донечкою, яка прилетіла до нас із Франції на гостину до матусі. Станіслава, доброго ранку, дівчата. Доброго ранку. Отже, виставкова зала міста Житомира, тобто будинок художника, сьогодні презентує виставку. Вже вона триває, ця виставка, із досить креативною назвою. Цитата без купюр. Пані Неоніла, чому саме назва така? На виставці представлені роботи, які виконувалися здебільшого на пленері, в природі. Там три серії робіт у мене представлені. І то є моменти мого життя, мої спогади, які я намагалася відобразити у своїй творчості найбільш правдиво, нічого не приховуючи. Тобто, треба, мені здається, цим я хотіла сказати, що люди повинні шукати в усіх моментах свого життя дуже позитивні такі емоції і використовувати їх у своєму житті надалі. Все, що відбувається з людьми, воно все одно їм на користь, і треба з того робити висновки, іти далі, то є наш шлях. І мені здається, що от саме з цієї точки зору, тобто психологічно-емоційної, а з іншого боку, що не менш важливо, то є емоція кольору, тобто в цих роботах я намагалася досягти, що взагалі треба робити в живописі, професійної подачі кольору. І оця цитати без купюр відноситься до неприхованої кольорової емоції. От я б так сказала. Тому всі на виставку завітайте. Скільки буде ще тривати виставка? На жаль, вона вже скоро закінчується. Тривала вона з 18 квітня і буде закінчуватися, вже знімати я її буду 30 травня. Ну, ще є час. Ще є час, я дуже буду рада всіх бачити, травня. Запрошую гостей. 5 повноцінних днів практично, ще так, можна. Так. Ще можна мінус всі насолодитися енергією. Можна, звісно. Буду рада бачити людей там всіх, гостей. Мені так все-таки цікаво цитати без купюр. От якось цікаво. У мене просто така якась асоціація. Без купюр, тобто да, все мене, відверто. У мене просто зараз така не асоціація. Не за гроші, асоціація, а за почуття. Спочатку малюється цитата якась. Потім купюри, долари, гривні, а потім це твій чоловічий цього всього погляд, немає, а виставка жіноча, Олег. Ні, це асоціація ваша журналістська, тобто що таке купюри в тексті, це те, що вирізається цензурою, от вони якби без цензора представлені, я би так сказала. О, якщо купюри з точки зору видалений текст, видалена інформація. Я тут сказав, з точки зору журналістики. Купірований хвіст, одним словом. Цитати без джинси. Так, якось так, да, без понтів. Дуже така виставка жива, вона емоційна. От я вчора відвідала її, побачила, і просто відчуваєш вашу енергію, що ви сміливо, тобто є виставки, на яких відчуваєш, що от художник щось не домовляв, тому що в нього якісь були сумніви. У вас все так сміливо, це в фарбах. Це у мазках, саме така техніка мазка. Як вона називається? Я не художник, я не знаю. Ну, це така складна технологія, да, вона існує. Тобто спочатку робиться рельєф, потім професійно можу пояснити, не знаю, тобто, правда, це довго рельєф, буде. Рельєфна фарба. Розумієте, є таке поняття, називається лісіровка, коли фарба кладеться прозоро, не змішується, або в першому шарі на полотно, або треба щось зробити, а потім знову її зробити. Це мені чимось нагадує, пригадую в школі колись. Такі роботи просто довго пишуться, потім, довго щоб пишуться. Вони висохли технічно, їх не можна швидко виконати. Вони дуже об'ємні і дуже такі експресивні, вони дарують певні емоції. І побачила багато пейзажів Криму. Останній, 14-й рік, ви були в Криму, це був пленер. Що це було? Це вже був не пленер, то вже був мій самостійний пленер. Там є місце, яке я дуже любила. Взагалі Крим, ну ми всі, напевно, його в свій час любили. Зараз туди принципово, якби. Ми його і любимо, але поки що туди не їздимо. Я думаю, що будемо їздити врешті-решт, бо місце гарне. Я багато місць бачила у світі. Можу сказати, що Крим – одне з найкращих місць у світі. Там дуже красиві пейзажі, і ми знайшли там місце, де немає пиріжків, не було, не знаю, може вже зараз є, це мис Фіолент, я його дуже люблю, і от туди останні роки їздила, і там в мене звідти є
частина робіт. Так що, якщо потребуєте моря, мис Фіолент, він чекає будинку художника всім на вас, хоча б подивитися, тому що дійсно. Ну, там же ж в Гурзуфі будинок художника наш був. Там і Карадах я бачила, багато пейзажів, і дійсно така балаклава. Дійсно, атмосфера Криму, нам її зараз йде літо і нам її дуже не вистачає. А от якщо порівнювати, наприклад, з іншими містами, от ваша донечка проживає зараз в Франції вже не один рік, вона від'єдналася від матусі, вона пішла до самостійного життя. І от саме атмосфера, от атмосфера, наприклад, Європи, ну і ми вже в Європі, але Франції і от Житомира, якщо можна це порівнювати, і взагалом якісь побутові моменти. Ну, знаєте, відрізняється насправді. Навіть коли приїжджаєш туди, я живу в Страсбурзі, і багато людей, іноземців, відчувають певний культурний шок, які приїжджають туди саме жити, тому що спосіб життя не схожий. Вони так живуть дуже, я б сказала, розслаблено, французи. Саме, от, знаєте, розслаблено. В них навіть є вислови їхні улюблені, які пов'язані з тим, щоб брати все від життя, нікуди не спішити. В них, наприклад, от елементарно заходиш в ресторан, до 11-ї вони тобі кажуть, кухня ще зачинена, ми вам не нагодуємо. Після 3-ї кухня вже зачинена, ми вас не нагодуємо. Знову не нагодуємо. В неділю все зачинено, всі відпочивають, це святе. Неділя – це святе, аптеки, абсолютно все зачинено. Тобто, ну, тобто в неділю ніхто має не хворіти. Всі мають бути з повними холодильниками, так, тому що ніяких закупок, ніяких закупок, всі сидять вдома, гуляють, відпочивають, сплять. Що роблять? Так, ну, вважається день для вас, для вашого, для душі. Вибачте, отож цитата без купюр, пригадую випадок, якщо встигне, можливо, розкаже, як ми в Швейцарії бігли на потяг. Розповідайте, цікава історія. Дуже смішний випадок був. Ми їздили, ми літали на Канари, здається, відпочивати, через Швейцарію в аеропорті приземлилися, і нам потрібно було потягом доїхати до Страсбурга. Це, в принципі, вважається у них місцеві локальні потяги, тобто абсолютно не проблемно, але в той день не працювала залізниця, вони щось там міняли, якісь гілки, ми прийшли в касу, і нам такий дуже поважний, поважного вже віку, дуже спокійний швейцарець сказав, він довго оформляв. Треба було далеко бігти. Він дуже так повільно, дуже довго оформляв квиток і сказав: у вас 3 хвилини до потягу. Вам треба поспішити. І при цьому він не дав мені квитки на руки, він розвернувся і почав говорити з якоюсь там колегою. І я стою, ну, але знаєте, там не варто тиснути. Люди стають так дуже агресивні і люблять ставити на місце тих, хто на них тисне, бо починають, якщо в черзі там. Я пам'ятаю, мені знайомі розказували, чоловік приїхав до колеги і сказав, що дуже довго, неможливо, черга з 3 французів, півгодини, неможливо. І він почав сваритися в магазині, і йому касирша відрахувала здачу монетками по 1 копійці. Дуже довго рахував, так вони виховують. Ви їх запрошуєте до нас, в наше середовище. Нам комфортно в нашому середовищі. Бюрократизм у Франції такий же, як в Україні. Якщо там засідання кафедри призначають на 9, то на 10:30 починають сходитися. Це не Німеччина. Пунктуальність, це не французький стиль життя. Я просто слухав, ну, просто як в неділю не працює, я просто кажу про свій досвід вчорашній. Тобто, ну, сижу, сценарій там, працюю, пишу, пів першої, було б непогано чайку, нема нічого до чаю. Встав, пройшов квартал до АТБ, і тут АТБ в пів першої ночі. Зачинене, бо в них перероблік. І там поруч зі мною куча людей, величезна. Чоловік 10, поки я стояв, теж підходять, рвуть ці двері. Обурення. Таке обурення, як це так в пів першої ночі не працює магазин. А ви розказуєте, що в 3 дні вже не працює. Це просто такий ударний ще пояс. Так, це до цього насправді дуже довго звикаєш. Ти повинен спланувати собі, якщо щось купити, до неділі або після неділі. А от чим вони займаються, якщо нічого не працює? До речі, відпочив. А при цьому живуть хорошо. Насправді місто пусте. Ну, Париж – столиця, велике місто, там інакше, ще багато туристів. А Страсбург – відносно невелике місто, його перевага в тому, що багато європейських інституцій, тому воно там інтернаціональна атмосфера. Але вулиці пусті, парки більш-менш пусті, тобто не можна сказати, що вони гуляють там, насолоджуються. Я думаю, що вони відвідують родичів, там, сидять вдома або ходять в гості, от якось так.
переважно. Так, одного знайомого, який постійно вдома сидить, був запитувати, ну чим ти зайнявся? Відправляє його в страту. Він каже, ну я, понімаєш, ну, проснувся, кажу, і, ну, що, чи... О, це ну дуже... потім цей пішов, снідати приготував, і що? Потім там уже обідати треба було готувати. Та ні, там же ж спорти ще, вони ж там всі бігають, ходять. Ну, не всі, так, але давайте про це. Друг, на сьогодні, друг, до речі, марафон бігав недавно. До речі, я коли побачила на Михайлівській про велодень, це мені дуже нагадало, тому що там це дуже поширено. І от я працюю в Раді Європи, і багато співробітників, незалежно від рангу, приїжджають на велосипеді. Європейці дуже це люблять, дуже це цінують, тому що береже екологічне середовище, зберігає, так, екологію, тому дуже до цього ставляться привітно. І взагалі, да, велосипеди дуже-дуже поширене використання. Ну і бігати, люблять бігати. Ну, ми... Пару тижнів назад в Зальцбурзі марафон бігли, ну вона не бігла, правда, друг, 42 кілометри. І я знаю, що там українці приймали участь в тому марафоні, я дивилась відео, вони щороку його проводять. Я не уявляю, як це так пробігти, але дуже українці, хочу. Українці, які активні. У нас сьогодні рано так розпочався з людини, з Юрія Мілованова, який теж бігає вже і марафони, і планує і робити, як вони називаються, ультрамарафони. Ну, ультрамарафони, у мене є знайомий, який бігає вже ультрамарафони. Це 60? Це є 100 кілометрів, є 150, тобто щось він там біг. Він біг 19,5 годин, це ледь не три рази по цьому стандартному марафону. Та каже, колись не міг пробігти марафон. Такий у нас сьогодні спортивний, творчий ранок. І ми дякуємо вам за те, що ви до нас завітали, за те, що ви дійсно підтримуєте культурний рівень Житомирщини, адже прекрасні картини, і ми радимо всім до 30 травня завітати в будинок художника і подивитись, які ж вони цитати без купюр. Та ще дякую дуже вам.